Проєкт «Дніпро Тайм Парк» – це комплекс споруд, які перетворять ліве узбережжя Дніпра на привабливе та комфортне для містян і туристів місце. На одній території планують розмістити копії найвідоміших будівель з усього світу. Серед представлених у проєкті споруд – Колізей, Пізанська вежа, Білий дім, Храм Лотоса, Китайська щаслива монета, Кошик, Піано Хаус. В них розмістяться бізнес-центри, торгово-розважальні центри, аквапарк, ресторани, готелі. Головна архітекторка проєкту Світлана Квітковська впевнена, Дніпро Тайм Парк – це унікальний будівельний комплекс. Такого подобного нет. Зажгла ідея, Зигіда Геннадійовича, который позволил нам немножко фантазировать и дал волю мыслям, проектам. То есть вдохновляют сами здания, которые могут возникнуть у нас. Попередньо проект Дніпро Тайм Парк пройшов обговорення і схвалення експертів-архітекторів. Залучили до цього також студентів і викладачів Придніпровської державної академії будівництва та архітектури. Дуже радісно, що ми привлекаємося до обговорення проекту, у студентів є така можливість. Реалізація проєкту «Дніпро Тайм Парк» може відбутися вже у найближчі 3-4 роки. Таким чином Дніпро отримає нову візитну картку, яка дозволить місту покращити імідж не тільки в Україні, але й в світі. Для самих городян парк стане місцем відпочинку, а бізнесменам дасть можливість працювати в комфортних умовах у мальовничому місці.